Через повномасштабну війну в Україні майже 10 мільйонів людей вимушено стали біженцями. Хтось переїхав за кордон, хтось втік від вибухів та обстрілів на більш безпечну територію нашої держави. І з кимось взагалі відсутній зв'язок. І чи означає це, що людину можна вважати безвісти зниклою? І що означає цей правовий статус? Говоримо сьогодні із Ярославом Жукровським. Доброго ранку вам і слава Україні! Доброго ранку, героям слава! Будемо говорити про правовий статус осіб, які зникли безвісти, юридичні нюанси визнання цього правового статусу. Чим відрізняється особа, яка зникла безвісти, від особи безвісно відсутньої чи оголошеної померлою? Кожна людина, чиї близькі родичі зникли безвісти в умовах воєнного стану, вона має право на з'ясування долі цих людей і близьких своїх людей. І законодавство, зокрема профільний закон, чітко визначає три категорії осіб, щодо яких застосовується законодавство про правовий статус цих зниклих осіб. Перше – це коли немає відомостей про місце перебування особи. Друге – коли ваша рідна людина чи близька людина проходить військову службу. І третє – у зв'язку з збройним конфліктом чи воєнними діями. Що насправді ця норма закону означає? Означає, що всі люди, які зникли в умовах насамперед воєнного стану, поділяються на ці три категорії. І для того, щоб особа, про якої у вас немає жодної інформації, жодного зв'язку, жодних відомостей, чи вона жива, чи вона не жива, а може якісь інші обставини наявні про взяття її в полон, ще щось, щоб якимось чином це зафіксувати юридично, насамперед вам потрібно звернутися із заявою до правоохоронних органів. І саме з моменту подання заяви про факт зникнення до органів поліції дана особа набуває такого статусу особою зниклою безвісти. Для чого це потрібно? Це потрібно, наприклад, коли зникли двоє з батьків і у них є дитина. І це буде правовою підставою для того, щоб щодо дитини вирішувалось питання про опіку і піклування. Коли особа зникла і вона в встановленому порядку, відповідно до того закону, визнана такою, що зникла, і вона мала на отриманні, наприклад, батьків чи дітей, тоді може призначатись пенсія по втраті годувальника. Крім того, цей статус надає можливість для охорони майна даної особи. Наприклад, особа мала будинок, нерухомість чи рухоме майно. І, очевидно, з її зникненням це майно також повинно мати відповідну правову охорону. І подати заяву до органів поліції про те, що особа зникла безвісти, мають право чи родичі, чи, наприклад, командування відповідної військової частини, чи навіть інші особи, які мають інформацію про те, що відповідна особа зникла безвісти. Ця зникла особа безвісти, вона не випадає з правового поля українського. За нею зберігаються всі права, які гарантовані Конституцією і законами. Держава стосовно неї зобов'язана, то це прямий обов'язок держави, вживати всіх заходів для розшуку цієї особи. Коли мова йде про, наприклад, місце роботи, то за нею все-таки законодавством визначено, що зберігається відповідне місце роботи, поки не буде судового рішення про визнання її безвісно відсутньою або померлою. Крім того, за нею зберігаються відповідні соціальні і пенсійні виплати. І коли дана особа мала на утриманні там батьків, дітей чи інших осіб, то також ці особи логічно, що мають право претендувати на відповідні виплати. Права родичів осіб, які зникли безвісти. Коли тезово, то вони стосуються того, що всі родичі, всі близькі, чиї особи зникли, вони мають право знати, де перебуває ця зникла особа, чи
було якесь поховання, чи вона загинула. Тобто мають право знати всю інформацію, яка стосується відповідної особи. І, відповідно, мають право на соціальний захист, як я вже казав, і пенсійне забезпечення. Але тут є один нюанс. Даним законом, який стосується статусу осіб, зниклих безвісти, також передбачається можливість функціонування так званого єдиного реєстру осіб, які зникли безвісти за особливих обставин. І, на жаль, цей реєстр в умовах воєнного стану не зовсім коректно працює. На жаль, ця комісія, яка мала б розглядати і надавати статус особам, які зникли безвісти, також не зовсім ефективно працює. Але це не означає, що це безвихідь. Існують і законом цим, і законодавцем загалом встановлено, що статус особи, яка зникла безвісти, також може встановлюватись в судовому порядку. І в судовому порядку мова йде про так звану процедуру визнання особи безвісно відсутньою. Про це говорить стаття 43. І прошу показати на екран. Безвісно відсутньою може бути визнана особа, про яку протягом одного року немає відомостей про її місце проживання, немає відомостей про її місце перебування. Також, коли стосовно даної особи неможливо встановити, от коли про неї були останні відомості вважаються, коли був якийсь останній контакт з цією особою, або коли взагалі немає інформації, коли відповідна особа, яка зникла безвісти і є підстави визнати її безвісно відсутньою, то тоді з 1 січня може бути відповідного року визнано її такою, що безвісно відсутньою. І саме процедура визнання безвісно відсутньою, вона не полягає в подачі заяви до правоохоронних органів. Статус визнання особи безвісно відсутньою – це є судовий процесуальний статус. Це є так зване окреме провадження, непозовне провадження, коли особи, родичі, близькі чи інші особи можуть звернутися до суду і просити в суд визнати дану особу безвісно відсутньою. І для цього цим людям, цим особам, які звертаються до суду в режимі і в процедурі окремого провадження, тобто не позовного провадження, треба подати заяву, в заяві чітко вказати, яка суть, яка мета подачі цієї заяви, з якою потребою відповідні особи, які звертаються, хочуть, щоб був стосовно зниклої особи визнано статус безвісно відсутньою, обставини, які підтверджують те, що немає зв'язку, немає контакту, чи обставини, які дають підстави припускати, що, наприклад, були воєнні дії, було бомбардування, особа зникла, нема зв'язку, ніхто її не знайшов, не розшукав, немає відомості, чи вона полонена, чи не полонена. І про це також зазначається в заяві, яка йде до суду в процедурі окремого провадження. При тому, що вона може, ця заява, подаватись до будь-якого суду за місцем проживання заявника. Також зазначається перелік свідків, які могли б, чи документів підтвердити ту чи іншу обставину. Єдина умова, що це має минути рік. Це може бути до року. До року? Так, це може бути до року, тобто відповідно, але загальний строк стосовно визнання особи безвісно відсутньою становить рік. І також, що дуже важливо в даній процедурі встановлення визнання особи безвісно відсутньою, те, що суд встановлює опіку над її майном. Тобто безвісно відсутнє ще не означає, що немає жодної надії, що особа не знайдеться. Якщо особа, там, наприклад, через деякий час повертається до своїх рідних, близьких, то є так звана процедура, коли скасовується судове рішення про визнання даної особи безвісно відсутньою. Але, безумовно, саме це судове рішення про визнання особи безвісно відсутньою є якраз також підставою такою беззаперечною того, що годувальники там, чи особи, які перебували на утриманні, набувають можливості отримувати
додаткові соціальні гарантії і пільги, і разом із тим встановлюється, як я вже зазначив, опіка над майном особи, яка визнана безвісно відсутньою. І такою третьою можливістю стосовно визначення правового статусу особи, яка зникла, це є визнання особи або оголошення її померлою. Про це говорить стаття 46 Цивільного кодексу. І тут трошки є ряд особливостей і нюансів. Прошу вивести на екран. Загальний строк, коли особа може бути визнана судом померлою, це коли немає відомостей про її місце перебування протягом 3 років. Якщо вона пропала безвісти за обставини, що загрожували їй смертю, або дають підставу припускати її загибель проти якоїсь ситуації чи випадку, встановлюється 6-місячний строк. І особливість у цієї статті 46 Цивільного кодексу, що фізична особа, яка пропала безвісти, тобто про яку немає жодної інформації, жодних даних, жодної звісточки, то дана особа може, і це відбувалось в правовому режимі воєнного стану під час воєнних бойових дій, то вона може бути оголошена судом померлою після спливу 2 років від дня закінчення воєнних дій. І саме ключове, що є от в цій статті Цивільного кодексу, що з урахуванням конкретних обставин справи суд може оголосити фізичну особу померлою і до спливу відповідного строку, але не раніше спливу 6 місяців. Тобто це означає, що суди приймають рішення про оголошення особи померлою в умовах правового режиму воєнного стану за трошки такою іншою процедурою. І тут, звичайно, так само йдеться про те, що, наприклад, в заяві про визнання особи чи оголошення особи померлою також потрібно вказати ймовірну дату вірогідної смерті особи. Тобто, коли було бомбардування, коли якісь інші обставини. І тут так само, як у справах, які стосуються визнання особи безвісно відсутньою, тут так само потрібно подати заяву, незалежно від того, де проживала ця особа, стосовно якої заявляється клопотання про оголошення її померлою, тобто за місцем знаходження конкретного заявника, вказати підтвердження, вказати свідки, які можуть відповідні обставини підтвердити, і тоді суд приймає рішення про визнання особи померлою. Що це означає? Це означає, що особа з моменту прийняття рішення чи з моменту ймовірної смерті оголошується судом померлою, і стосовно прав цієї особи запускається чи може бути запущена така сама процедура у випадку, коли наявна така природня фізична смерть і наявне свідоцтво про смерть особи, тобто відкривається спадщина стосовно інших осіб, які перебували на отриманні, також встановлюються соціальні гарантії, також встановлюються відповідні пільги, там забезпечення. І тут є один нюанс, що якщо особа оголошена померлою і потенційні спадкоємці набули право на майно, наприклад, на квартиру, на будинок, на рухоме майно, тобто автомобіль, то вони не можуть, тобто законом, цивільним законодавством заборонено протягом 5 років після відкриття відповідної спадщини відчужувати це майно. Для чого це так зроблено? Це зроблено для того, щоб потенційно особа, яка оголошена померлою у випадку, коли вона, наприклад, вибереться з полону чи з якихось інших обставин повертається до своїх родичів чи до свого місця проживання, щоб її майнові права були максимально збережені і враховані, і не було такого відчуження чи продажу відповідного майна. Але Цивільний кодекс також говорить про те, що якщо і відбулось, наприклад, відчуження будинку там чи ділянки особи, яка визнана в судовому порядку померлою, це не означає, що людина залишається з нічим. Так, людина, яка повернулась, але була визнана судом, оголошена судом померлою, вона або самостійно, або інші особи можуть звернутися до суду, і тоді рішення суду про оголошення її померлою скасовується. І, відповідно, коли майно було відчужено,
Тобто особі має бути повернена повна вартість відповідного майна. І відповідно ми проговорили от три такі процедури, які стосуються осіб, правового статусу осіб, які зникли безвісті. Перша процедура, підсумую, вона стосувалась подання заяви до правоохоронних органів і положень закону про правовий статус осіб зниклих безвісти. Давайте, можливо, для наших глядачів так трохи прикладніше спробуємо пояснити. Умовно, я маю родичів на тимчасово окупованих територіях або на території, де зараз тривають бойові дії. Я втратила з ними зв'язок, минуло вже декілька місяців, мої дії далі. В такому випадку, безумовно, потрібно звертатись до правоохоронних органів із заявою про те, що немає відомості стосовно даної особи, і вона її слід вважати зниклою безвісти, і правоохоронні органи зобов'язані в такому випадку розпочати розшукові заходи по розшуку і встановлення місця знаходження, місця перебування даної особи. Це не право, це є обов'язок держави допомогти родичам знати про долю їхніх рідних. Скільки це часу може зайняти? Ну, цей закон встановлює скільки? Закон встановлює процедуру розшуку, але терміни жодні не встановлює. Разом із тим, це не означає, що якщо після подачі заяви про те, що дана особа, наприклад, в Ірпіні, Бучі чи в іншому місті зникла, немає інформації про неї, що ті її близькі родичі не мають право звернутися безпосередньо до суду. Угу. Законодавство цивільне і цей закон, який стосується статусу осіб зниклих безвісти, встановлює слово «або». Тобто це може бути або поліція, або це. Угу. Та? В такому випадку людям треба готуватись до того, що процесуальним законодавством встановлено так званий окреме провадження і окремий порядок визнання відповідних фактів, і тоді звертатись до суду, щоб визнати особу безвісно відсутньою чи оголошення її померлою. Це потрібно для того, щоб ви могли, наприклад, здійснювати опіку над майном, ви могли, якщо маєте таке право і передбачена можливість отримувати пенсію у зв'язку з втратою годувальника, і разом із цим продовжувати пошуки ваших рідних і в тому числі вимагати, щоб відповідні дані, якщо вони зараз не внесені, чи в реєстр, який стосується зниклих осіб безвісти, працював, і ці особи були внесені в цей реєстр. І це важливо чому? Тому що якщо людина пропала, немає жодного зв'язку, немає жодної інформації, очевидно, немає свідоцтва про смерть, так? А ми розуміємо, що є всі підстави вважати, що людина померла, то це не може тривати безкінечно. Та? Тобто родичі, чоловіки, дружини там, чи інші близькі особи, вони також мають якось діяти і встановлювати юридичні моменти отримання інформації про зниклу особу. Тобто ми не чекаємо, багато часу, звертаємося самі. Однозначно, ми зобов'язані вчиняти активні дії. І саме ключове, що є в законі про статус осіб зниклих безвісти, це ваші активні дії. Це звернення до правоохоронних органів з заявою. Це отримання стосовно особа, яка зникла відповідного статусу. Бо є цей статус, тоді, наприклад, можна врегулювати питання з дітьми щодо опіки чи піклування. Можна врегулювати питання щодо опіки майна. Можна врегулювати питання щодо інших соціальних чи пенсійних гарантій, що в умовах воєнного стану насправді дуже потрібно і дуже важливо. В підсумку. Знайте і захищайте свої права. Війна скоро закінчиться нашою перемогою. І якщо у вас є родичі, які зникли чи безвісно відсутні, тоді ви також маєте вчиняти активні юридичні дії.